поміж тими всіма забобонами і так далі, пропоную спочатку перейти до конкурсу. У мене тут є кілька пісеньок. Їх потрібно вигадати до них мелодію. Угу. Пісеньки ми знаємо, ми їх вже всі чули. Перша пісенька така, я би просила її зіграти в стилі реггі. Дуже, ну, рідний. Це ж улюблений ваш стиль, наскільки ми орієнтуємося десь. Я просто перед цим конкурсом хотів би сказати, що насправді, ну, найкращі ці речі у нас виходять в команді. Уже Іра Батюк вам розповідала, так, що зараз ми працюємо в команді. Це Євген Чечиновський, так, Ірина Батюк і я. І ми зараз вигадуємо, творимо пісні разом. І, власне, оці речі, вигадувати мелодії під ті ритми і під гармонію, ми з Женєю більше музику видумуємо, а Ірина якраз видумує мелодію. Ну, я спробую зараз бути у ролі Ірини Батюк. Це в стилі реггі, так? Так. Так. Добре. Come on everybody. Так цікаво. Давай скажи, Мар'яна, спочатку, хто це, що, чия пісня? А це, я не пам'ятаю, що я дав. Мертвий півень? Це, здається, брати Гадюкіна. Сьогодні праздник на селі. Виходить заміж Василина. Йдуть до церкви молоді, де-де, батьки щасливі та родина. А мені приснився вчора знов мертвий півень. Мертвий півень, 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 мертвий півень. Браво! Це було класно. Це було неймовірно. Хочеться відразу, хочеться танцювати. Це що? В народному стилі. Давай. Потрібно виконати вовчицю Олега. Та давай. Та давай. А я ж мелодію можу поміняти? Ви можна, та так. Це треба. Це суть завдання в тому, щоб міняти, вигадувати мелодію. А потім порівняємо покрив. Падав би Шалізноград, била блискавиця, гріла під серцем вовчат. Молода вовчиця, знаю про вірну любов. Плаче нічної пори, одиноке серце, зорі про зорі вгорі. Вам спиться чи не спиться, вила на місяць новий. Молода вовчиця вірила там вгорі, хтось її почує, як її пахне любов. Мені цей варіант набагато більше подобається. Дякую. Той просто більше заїжджений, а тут вже якби якийсь нове звучання. Мене не лякайте, щоб зараз кіно не прийшлося знімати. А як ви гадаєте, можна заспівати жартівливу народну пісню, дуже так плачучи, сумно? Ну так, щоб аж лірично. Ви ж професіонал, правда? Я сьогодні якийсь тиран, знаєш? Так, це має бути я дуже сумно, так аж плачевно, так задушевно, ну от так, щоб ах. А я люблю тую, бабуша має доляри, а я люблю тую, я доляри в шаровари. Наші гроші до кишені, а бабу на ночі. Я люблю доляри, а бабу шаровари, а бабу на марі, і бабу на ночі. Боже, дякую. Я говорити не можу. Це класно. Це просто. Професійні люди прийшли до студії «Рок». Ми сьогодні обговорюємо, чи в тебе є ще? Чекай ще. Мені сподобалося. Рок. Ой, нагорі два дубки. Та поклади. Та поклади текст. Та кладу. Та кладу. Та все нормально. Ой, нагорі два дубки. Ой, нагорі два дубки. Ой, нагорі два дубки. Зібралися до купки. Вітер дуба питає, вітер дуба питає, поза дівку питає, ой, дівчино, чи як ти? Ой, дівчино, чи як ти? Чи вийдеш ти гуляти? Лад.
перевершено. Дякуємо. Дякуємо.